Щодня обласний лікарсько-фізкультурний диспансер надає послуги з обстеження, профілактичних оглядів і рекомендацій 30-40 спортсменам. Всі послуги, які надавались в нашому закладі, вони надавались безкоштовно. Що буде в обласній клінічній лікарні на поточний час, я не можу надати вам інформацію за відсутністю такової. Під час відеозйомки у кабінеті лікувальної фізкультури диспансеру курс реабілітації проходив чемпіон Паралімпійських ігор Ріо-де-Жанейро з настільного тенісу Максим Ніколенко. Майстер спорту міжнародного класу поспішав на потяг, але перед від'їздом на календарний тур чемпіонату України встиг виконати вправи за програму відновлення травми коліна. Я бачу, що ситуація доволі сумна, адже у цей олімпійський рік нам, як спортсменам, потрібно надавати медичну допомогу. Допомогу у плані консультації, тобто слідкувати професійно за нашим здоров'ям. Наразі бачу, що влада скорочує фінансування на медицину і вважаю, що це доволі погано. І це додає нам певних складнощів у підготовці до Паралімпійських ігор. Багаторічними клієнтами диспансеру є визнані лідери запорізького спорту «Стрибунка» у воду Вікторія Кєсар та дзюдоїст Станіслав Бондаренко. Це те місце, де ми виросли. В принципі, всі спортсмени проходять обстеження двічі на рік, тому диспансер якоюсь мірою став для нас рідним. Поки важко робити певні висновки щодо подальшої долі спортивного диспансеру, подивимося. Але мені здається, всі прекрасно розуміють, яку роль у підготовці кожного спортсмена відіграє якісний супровід медичних співробітників. Напевно, вже років 20 у цьому диспансері. Ті ж самі люди там до сих пір працюють. Все завжди влаштовувало. Дуже гарні спеціалісти. Ніколи не чула відмови. Ніколи. Очільниця обласного управління молоді, спорту і фізичної культури обласної державної адміністрації Наталя Власова пояснює, що у зв'язку з проведенням медичної реформи в Україні чинно-нормативним законодавством не передбачено такого напрямку, як спортивна медицина. Проте рішення щодо забезпечення медичного супроводу місцевих спортсменів шукають. З 1 квітня наш фіздиспансер перестає фінансуватися і отримувати державну субвенцію медичну. В зв'язку з тим було прийнято рішення на рівні керівництва облдержадміністрації і обласної ради, що цей заклад для нас потрібний і такі, напевно, послуги також нам дуже потрібні, тому було вирішено приєднати до обласної клінічної лікарні. Ясно, що тепер ця послуга буде платна в зв'язку з законодавством і на платні основі сьогодні всі спортсмени будуть мати право проходити і медогляд, і отримувати допуски, і обслуговувати всі спортивні заходи. Також сьогодні це буде робитися за певні кошти. За словами Наталії Власової, на сьогодні в обласному бюджеті не передбачено коштів на обслуговування спортивних заходів. Питання залишається відкритим. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.